21 жовтня у Хмельницькому слідчому ізоляторі сталося ЧП. За незрозумілих обставин загинув засуджений. Тоді пенітенціарії доволі сухо прокоментували подію. Пояснювали так, після конвоювання Андрію Данилюку стало зле, а потім швидка лише констатувала смерть. Ймовірна причина – серцевий напад. Засуджений відмовлявся від конвоювання до виправної колонії. Це було планово проведення засуджених до спецавтомобіля, який в подальшому направлялися засуджені для направлення до виправної колонії. Трохи згодом дружина засудженого виклала в інтернет фотографії, на яких добре видно, що 30-річний чоловік помер не через серцеву недостатність. Згідно з медичним висновком, причина смерті – черепно-мозкова травма. На тілі в нього, на ногах були такі, знаєте, ніби прутом залізним били. От, розумієте, такі прям от вмятини, прям кровотечність така. Ну і щоб розуміли, що я свого чоловіка хоронила з памперсом на голові, то що в нього півчерепа, в нього нема. Вона вся розбита черепушка. В нього в трупа, тобто, виходить, людина, якої нема в живих, в нього сочилася кров. Вдова Андрія Данилюка Яна Магелат стверджує, її чоловіка вбили. Навіть більше, про жодне етипування мова не йшла. Співкамерники чоловіка розповіли їй буквально по хвилинах про те, що відбувалося того вечора, 21 жовтня. В камері знаходився Андрій Матейко, який підтверджує те, що його вивели, спочатку його позвали до начальника СІЗО. Він вийшов. Через 10 хвилин зайшли за моїм Андрієм, теж позвали до начальника СІЗО. Ось, і повели його в друге місце. Наскільки в мене, мені відомо, є свідок, який говорить, що бачив, як Андрюшу через територію СІЗО вів Саша конвоїр оцей в підвальне приміщення. І звідти він вже не вернувся. Вони його, якби не мали готапір, не піготапірували. Всі ми прекрасно, вони б його скрутили, щось зробили, закинули, атапірували би. Вони його не хотіли атапірувати, не хотіли його преднамірено вбити, і вони це зробили. Вдова підозрює, що трагедія сталася через те, що чоловік мав компромат на керівництво СІЗО. Ну, я знаю, що в некоторих, скажімо так, вищих начальників було на Андрія зуб, він їм не нравився, вони не могли з ним договоритися, не могли робити в СІЗО то, що хотять вони. Він був смотрящим в СІЗО, тому до нього були такі предвзяті відношення. І він якби по-другому відносився до всього, чим до того було. На Хмельницькому СІЗО, наскільки я знаю, спокон віков були одні наркомани смотрящі, і от дуже адміністрації при них було хорошо жити. А Андрій трошки другого поля ягода, зовсім другого поля. І їм було тяжко з ним договоритися. Ми неодноразово зверталися до управління пенітенціарної служби в Хмельницькій області за роз'ясненнями того, що насправді сталося 21 жовтня в Хмельницькому СІЗО. Однак пенітенціарії категорично відмовляли у коментарях, мовляв, таємниця слідства. Однак після того, як справа набула всеукраїнського розголосу, служба зрештою запросила журналістів на брифінг. Їхня версія подій діаметрально протилежна. У той день Андрія Данилюка мали етапувати до місця подальшого відбування покарання. Однак під час конвоювання і обшуку раптово напав на працівників установи. Тому то й ті змушені були застосувати спецзасоби. Працівники, які в той день приймали участь у даному заході, вони були досвідчені працівники, вони не один рік працюють в нашій системі і характеризуються тільки позитивно. Ну, те, що вони перебувають на лікарняному і ті тілесні ушкодження, які вони були отримані, ми про це зможемо вже говорити після того, як проведеться досудове розслідування. Фізична сила та спеціальні засоби застосовувалися тільки для припинення протиправних дій засудженого. Будь-яких інших предметів, як вказувалося в деяких засобах масової інформації щодо металевих прутів, молотків, цей факт не підтверджується і взагалі він не може бути підтверджений. Пенітенціарії стверджують, жодних непорозумінь між Данилюком і начальником СІЗО не виникало і бути не могло. Однак засуджений був схильний до агресії, мав проблеми із дисципліною. А ще в його камері час від часу виявляли заборонені предмети та речовини. Я можу наголосити, що особисто в тій камері, де знаходився засуджений, в нас було вилучено наркотичну речовину і неодноразово вилучались мобільні телефони. Він займався спортом, він любив це, він не розумів людей, які там употребляють якісь запрещені средства, він з якими людьми ніколи в житті не мав діла і не общався, навіть не хотів зв'язуватися. Він ніколи в житті, він навіть от... Хто курив, я завжди його слова були, що кожну хвилину в світі вмирає людина від куріння. Тобто він всім це завжди наголошував і повторював.
Ця справа нині розслідується у прокуратурі Хмельницької області за статтею 118 «Умисне вбивство під час перевищення меж необхідної оборони». За два місяці тут призначили понад 30 експертиз, однак про підозру у вчиненні злочину так нікому і не оголосили. Чи відсторонені від роботи працівники пенітенціарної служби, котрі фігурують у справі, тут не знають. Санкція статті 118 Кримінального кодексу передбачає покарання у виді громадських робіт строком до 2 років, обмеженням волі до 3 років і або позбавленням волі до 2 років. Вдова вважає, що таке покарання для вбивства її чоловіка занадто м'яке, тому вимагатиме разом із адвокатом перекваліфікацію статті 118 на 115. Максимальна міра покарання, в якій 15 років позбавлення волі. Чесно кажучи, да, я навіть боюся за себе, за свого сина. Тому що якщо в таких нелюдях, мене навіть людьми їх назвати, не повертається язик, тому що вони в адекватності зробили такий поступок. Юлія Стафурова, Максим Захарченко, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.